Ворог вночі підступно вдарив по обласному центру по трьох частинах Сум. Обійшлося, на щастя, без жертв. Внаслідок атаки пошкоджені 14 багатоповерхівок, поранені 7 людей, серед них 10-річний хлопчик. Пошкоджена будівля дитячого садочка, пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. В місцях ударів працюють всі необхідні служби. Ситуацію коментують очільники Сумської громади. Сьогодні близько першої ночі було у нас 3 вибухи, 3 влучання безпілотними дронами типу «Шахет», конкретно по уламках «Герань-2» в житлові райони міста Суми. Одне влучання безпосередньо в двір, де ми зараз знаходимось. Маса вибитих вікон, постраждалих автівок, побитих. Інше влучання було б практично в будинок, аби не врятувало дерево. Реально вибух стався на вулиці і внаслідок цього відбулося загорання 3-го поверху балкону. Перекинулось трошки на 4-й, але завдяки нашим рятувальникам пожежу успішно і швидко ліквідували. Навіть мешканці, що були в квартирі, не постраждали. На щастя, загиблих у нас немає. Постраждалих 4. Всім вчасно надана медична допомога. Наразі госпіталізованих немає. Зранку розгорнуті штаби по ліквідації надзвичайної ситуації. З самої ночі працюють пункти незламності, де мешканці отримують все, що їм необхідно. Тепло, їжу, інформаційну консультацію. Наразі поширюємо інформацію в наших телеграм-каналах, Фейсбук, соціальних мережах щодо швидкої, правильної, чіткої реєстрації в реєстрі пошкодженого майна для отримання допомоги. І паралельно організовуються роботи щодо ліквідації. В першу чергу це утеплення. Вже є у нас плівка, доставка ОСБ-панелей, вже є наші добровольці, добробати, є маса волонтерів, є підприємці, котрі готові допомогти. І ми впевнені щодо того, що до ночі ми все утеплення закриємо швидко. Потім буде інформація щодо відновлення скла. Перемовини з нашими виробниками вже тривають, щоб дешево і якісно ми змогли допомогти людям. Отже, ситуація не критична. Ворог, як ми бачимо, підступний вночі. Нагадую про неігнорування сигналів повітряної тривоги. Біля кожного місця влучання з самого ранку розгорнутий оперативний штаб. Залучені члени добровольчих формувань, комунальних підприємств. Працюємо в штатному режимі, люди заходять до пункту ліквідації наслідків, довозять стройматеріали по ліквідації. Садочки, школи працюють в штатному режимі. Той садочок, де пошкоджене скло, не працює, але якщо батькам ніде залишити своїх дітей, то декілька груп будуть працювати. В деяких містах нема опалення, пошкоджене світло, займаються газовою трубою, там вона також пошкоджена. Але, вважаю, сьогодні всі питання будуть вирішені, всі структурні підрозділи займаються. Тобто, вважаю, що ввечері все буде гаразд. Всього по області вночі та зранку зафіксовано 47 вибухів, які завдала фашистська Росія. Постраждали Суми і прикордоння 6 громад. Щодня правоохоронці фіксують злочини саме проти мирного населення Сумщини.